Вже більше 3 років родина Бірових чекає на справедливе рішення суду. Навіть вели підрахунки. За цей час було призначено близько 500 засідань. Левова частка з них переносилася через клопотання адвокатів сторони обвинувачуваного. От і на останнє засідання, кажуть родичі загиблого в ДТП Максима Росомахи, обвинувачений не з'явився. Начебто через хворобу. Та яку саме, адвокати не повідомили. У справі, кажуть мама та бабуся загиблого юнака, багато темних плям. У той злощасний день у машині була компанія молодих людей. Чи це був нещасний випадок, коли недоосвічений водій не впорався з керуванням, чи була серйозніша провина? Та він залишився живим, як і інші пасажири. Крім Максима, який отримав чисельні травми, несумісні з життям. Хлопець помер ще до прибуття швидкої. Пролити світло на обставини аварії інші учасники не прагнуть, переконана бабуся. Каже, очевидці ДТП відмовляються говорити з журналістами, не з'являються на судові засідання або змінюють свої свідчення. Когда после ДТП, когда еще здесь вот, была молодежь, они, девочки эти рассказывали правду, но когда к ним представили адвокатов, они стали врать, они начали ссылаться, что они ничего не помнят, у них амнезия. Я буду добиваться до последнего, но он получит по заслугам. Цю справу слухають у суді 4-й рік. Матеріалів у 2 папках накопичилося чимало, але поставити крапку досі не видається можливим. Родичі загиблого зневірилися у тому, що винного скоро встановлять. Тим часом суд триває. Надія Шевченко, Володимир Нестор, Олексій Правицький. Цей день.